51-ша сесія Чернігівської міської ради цього разу засідала спокійно. Прийнято чимало позитивних рішень. Пленарне засідання, хоча і проходило зі скрипом, в залі засідань час від часу було досить гаряче, але рішення, які вистраждали медики залізничної лікарні та обдурені інвестори домобудівельного комбінату, прийняті на користь людей. Так, довгоочікуване рішення щодо майбутнього вузлової лікарні станції Чернігів Південно-Західної залізниці знайшло своє юридичне оформлення. Дозволити, як виняток, головному розпоряднику коштів міського бюджету управління охорони здоров'я Чернігівської міської ради Бойко Юрію Івановичу чинити дії щодо включення до мережі розпорядників та одержувачів коштів міського бюджету міста Чернігова, державного закладу вузлова лікарня станції Чернігів Південно-Західної залізниці. Прийнято рішення, що ми збільшили бюджет на 1,5 мільйона гривень, і 1,5 мільйона гривень на виплату їм заборгованості виділимо. Що з подальшою передачею цього об'єкту, цілісного майнового комплексу, в державну власність Міністерства оборони для функціонування нашого закладу, який приїхав. Медики, які слідкували за ходом голосування та обговорення цього болючого питання, щастя не приховували. Ми сьогодні вже щасливі. Ми будемо всі з роботою, у нас є надія на те, що наші сім'ї будуть нагодовані, забезпечені. Ну, надія на краще з'явилася. Ми неймовірно вдячні і всім депутатам, і Олександру Володимировичу особливо. І надію маємо, що буде в нас теж лікарняний заклад збережеться, і інше міністерство нас теж буде обіжати. Ще одна жалісна історія розгорілася на сесії. 68 сімей обдурених інвесторів домобудівельного комбінату, які залишилися без житла, але з кредитами, місяцями ходили різними інстанціями в надії вирішити свою долю. Шлях порятунку запропонували міській раді і створили громадську організацію «Захист у селі», в яку і війшли ці бездомні родини. Вирішувалося питання виділення їм землі під їх недобудовою з подальшою перспективою добудови. Тричі проєкт рішення ставили на голосування, але 26 голосів «за» так і не набиралося. Люди були збентежені і готові до критичних дій. Ці будівлі, які как бы, стоять, недостроєні, вони всі в залозі в банки. Вони віддали гроші. Вони віддали гроші. І річ ведеться о тому, щоб ці недостроєні будівлі вивести з залога банка зі всіми обов'язками. Поскольку це зараз не будівлення, це не сьогоднішній день, частина стройматеріалів, які ніяк не будуть оцінені, йдуть суди. Если суд примет решение не санацию проводить, а ликвидацию просто-напросто, эти люди никогда не смогут достроить жилье. Выделяя им землю, мы как раз защищаем их майнові права. Просто-напросто. Майнові права. З четвертої спроби міський голова проєкт рішення все ж таки продавив. І обдурених домобудівельним комбінатом кладників з'явився шанс добудувати своє житло. Крім цього, на пленарному засіданні прийнята ще низка цікавих рішень. Детальніше у депутатському каналі у вівторок.